Додали в штат міських чиновників 2 заступників міського голови та затвердили 8 старост для сіл, що увійшли в Білоцерківську територіальну громаду. Такими були основні питання позачергової сесії міської ради. Відтепер чисельний склад апарату міськради налічує 434 чиновника. Найбільше штатних одиниць в управлінні соцзахисту населення – майже 90. Слідом йде департамент житлово-комунального господарства із 44 чиновниками в штаті. В новому складі заступників міського голови немає соратника мера Олександра Поляруша. Та з'явились нові обличчя – Руслан Руденко, Василь Морський, Юрій Савчук та Олег Усенко. По деяким претендентам на посаду та оклад у розмірі близько 30 тисяч на місяць були питання. Чи можливий цей варіант кожного заступника, за кожного заступника голосувати окремо? Пакетом, а по кожному. Однак пропозиція депутата не знайшла підтримки більшості і за заступників мера, а також за старост сіл проголосували пакетом, а не за кожного претендента окремо. Так, рішення не прийнято. Також було запропоновано зняти з розгляду питання членства деяких депутатів у постійних комісіях, так як вони не були присутні на засіданні та виявили бажання працювати в інших комісіях. Однак міський голова, користуючись відсутністю досвіду новоспечених депутатів, фактично заблокував і призначення в земельну комісію Максима Коноплястого. Ви особисто вголос сказали, що там вже буде забільше. І ці ваші слова, вони могли вплинути на хід голосування. Якщо ви кажете, що я не знаю точно, то для чого тоді казати, що там буде вже забільше? Тоді не потрібно рекомендувати такими фразами депутатам в тому чи іншому голосуванні. Шановні депутати. Також депутати затвердили якісний склад виконавчого комітету міської ради. Серед 24 осіб міський голова, його заступники та секретар ради, 8 старост сіл територіальної громади та 6 осіб на громадських засадах, серед яких колишній депутат міської ради Сергій Беркут, власник фірми пасажирського перевізника КАН Микола Котушенко, директор товариства Розьгума Микола Орлюк, громадський діяч Руслан Костюченко, екс-нардеп Хвичами Парашвілі та журналіст Володимир Пастушенко.